так буде і в подальшому. Україна – це земля війни. В прикордонні не потрібно бути людям, які не переносять прикордоння. Зараз кожна людина може, якщо сильно постарається, може уїхати в Португалію. Там спокійно. Ну, так, в принципі, багато це вже зробили. І міграційні настрої про це світ. Ви знаєте, я думаю, що свого часу УПА змогло постати на Західній Україні значною мірою тому, що багато західняків виїхало в Канаду. Тобто і лишилися ті, які... нарвані. Лишилися ті люди, які не хотіли працювати. Лишилися ті люди, які хотіли б робити історію. Це саме треба зробити і зараз. Ми в Україні будемо воювати. І ми будемо воювати завжди. Ворог великий і ворог страшний. І тому тим людям, яким це не подобається, вони мають забути, що вони українці, і уїхати в Португалію. І для вас слово «українець» – це воїн? Так, безумовно. Українець – це солдат. Саме так українці виникали. Це природній стан. Це природній стан для наших предків. І за великим рахунком, це єдине, що ми вміємо добре робити. Тобто нам іще потрібно буде із війни народити культуру, філософію, науку, аристократію. Але поки що нам потрібно довго воювати. Бо я вас слухаю, я ж казав, мислитель. Слухаю, так ви хріновенький з мене, українець, звичайно. Солдат нікудишній був би. Але виїжджати також не збираюсь. Я маю свій фронт. Він, зокрема, в цій студії зараз. Тобто, може, не так прямолінійно, а це можна там, скажімо так, ну, перефразувати більш по-світському, не по-мілітарному. Ну, знаєте, це як джихад. Людина або має перебувати в джихаді, або допомагати джихаду. От дві функції людини. Тобто, або ви допомагаєте війні, або ви воюєте. Тобто, допомога війні може бути дуже суттєвою. І багато є людей, які краще, щоб вони не самі воювали, а допомагали війні. Багато волонтерів, багато, скажімо, зрештою, якби українці весь час тільки воювати, а ніхто в цей час, відсиджуючись в тилу, не будував соборів, не писав віршів, то не було б за що воювати. Але ви маєте весь час пам'ятати. Тобто кожне наше слово і кожна наша думка повинна утримувати в собі цей момент. Нація воює. І ми маємо для цього весь час щонебудь зробити. А у вас не виникає інколи питань, що а в принципі, то заради чого? Чи заради кого? Заради мільйонів людей, яким дуже комфортно ну, в ватному стані, скажімо так. Ні, не вас це не зупиняє? Ні, не заради людей, заради території, заради честі. Знаєте, людині, яка не має честі, дуже важко пояснити, а в чому тут ця справа, чому є люди, які готові вбити чи вмерти заради честі. Зараз, скажімо, нас глибоко принизили противник. Він же не тільки відібрав у нас територію, він нас принизив. І потрібно, повинно, щоб відбулася помста. Вона має відбутися. Ми маємо закінчити цю війну на руїнах Кремля. Просто здобути території зворотньо – це недостатньо. Крім всього іншого, земля має сакральне значення. Подивимося на євреїв. Дуже успішна держава. Для них земля має сакральне значення. Це свята земля. Це свята земля для нас всіх. Це свята земля для євреїв. Але Україна для нас тут – це свята земля. І жодного квадратного метра від цієї святої землі ворог не має забрати. Ну, для мене Донбас не є моєю святою землею. Напевно, розумієте, в мене... Ну, я поговорю від себе, можливо, від імені певного середовища, яке, можливо, є взагалі меншістю. Ну, я, в принципі, ну, і не є атошно. Далеко не те, ну, далеко не та ціна оці пару кілометрів, заради яких можна ризикнути життям. Знаєте, якщо ми не будемо воювати за Донбас, очевидно, що нам доведеться воювати за Львів незабаром. Москаль не зупиниться. Москаль потрапив, витратив більше часу на те, щоб перейти Дніпро свого колись, ніж на те, щоб перейти Берингову протоку. Він більше зусиль потратив на здобуття Північного Кавказу, ніж на те, щоб здобути Сибір. Вони ніколи не зупиняються. Вся наша історія говорить про те, що їм потрібно все. Вони не згодні з фактом нашого існування. І думати, що якщо ми припинимо воювати за Донбас, війна припиниться? Ні. Це значить, нам доведеться воювати за Київ, а згодом за Львів. Так війна буває різною. І перемога буває різною. А якою? Ну от для Росії
для мене перемогою є те, коли я їду в гуцульське село, і в мене там шуфутінський звучить. Оце перемога повна. Так. І землі не треба, по великому рахунку. Ні, безумовно. Це має ліквідувати і в гуцульському селі. Тобто тил має велике значення. Запілля має бути вичищене так від шуфутінських, від агентури ворога і від вати, від всіх, хто не розуміє, що у нас війна. І зараз нарешті народжується громадський рух, який займається виключно цим. Що якщо там який-небудь власник телеканалу чи радіостанції не розуміє, що у нас війна, то цю війну йому треба показати. Йому потрібно дати подихати димом. І недавно подихав димом Інтер. Зараз димом будуть дихати інші телеканали і радіостанції. Я думаю, ті, які сприяють нашому ворогу, які створюють, допомагають ворогу створити асоціативну основу для ворожої пропаганди. В чому небезпека шуфутінських і московських телесеріалів? Асоціативна основа. Їм не потрібно перекладати на інші смисли свою пропаганду. Та пропаганда, яка годиться для москалів, тією вони годують і нас. Оця от асоціативна основа має бути прибрана. Вся. Все московське має бути знищено. Я можу вам приватне питання поставити? До якої конфесії ви належите? Я поясню, чому я це питаю. Я причащаюсь в Українській автокефальній православній церкві, іноді в Київському патріархаті. Дуже рідко в українських греко-католиків. Тобто я не розрізняю конфесії, які сповідують апостольську традицію. Мені доводилося причащатися і у римо-католиків. Московський патріархат? Ні, московському патріархаті не доводилося. Як ви дихаєте на нього? Я вас питаю як людину, для якої християнська така ортодоксальна ідентичність, наскільки я це можу помічати по вашій публіцистиці, є такою наріжною. Московський патріархат не є церква. Як сказав один російський діяч, Руська православна церква – це, во-первых, русская, во-вторых, православна, і тільки в-третьих, церква. Ну, це добре сказано, так. І це, безумовно, не церква, це один із департаментів московської держави. Він більшу частину своєї історії, ця конфесія була формально департаментом московської держави, вона керувалася державними чиновниками. Зараз вона керується ФСБ. Тобто нічого від церкви там немає. Раніше фундаментальне значення мали догмати. За слово догмату точилися війни. Сьогодні, коли слова нічого не означають взагалі, догмати у московського патріархату точно такі самі, як у нас. Але існує практика віри. От практика віри там єретична, в принципі, вся. Тобто це галімий сатанізм і, безумовно, ця... В рясі. В рясі. Да. От з ким... От в Євангелії, коли ми читаємо Євангеліє, воно дуже внутрішньо правдиво. Там майже немає однозначно чорних і однозначно білих персонажів. Апостоли бояться і сумніваються. Навіть Понтій Пілат іноді викликає деяку симпатію. Як позитивний персонаж. Навіть Іуда пішов і повісився сам, усвідомивши жахіття власного вчинку. Єдині, хто там намальовані виключно чорним кольором, це лицеміри. От з лицемірами не може бути спільної мови. Московський патріархат – це конфесія лицемірів. Вони гірші, ніж відкриті сатаністи. Ви є російськомовна людина? Ні, україномовна. Двомовна? Ні, україномовна. Я дуже рідко спілкуюся російською мовою. Але ви розумієте, що ви мешкаєте в двомовному аудіосередовищі. Так. А інколи навіть і російськомовному. Я як такий расовий львів'янин, приїжджаючи в Київ, а я вже мовчу далі, я розумію, в якій країні я живу. Абсолютно такий мовно-шизофренічний, де... Ну, це не обов'язково має бути протистояння чи антагонізм, але я розумію цю роздвоєність. І для мене це питання, ну, можливо, навіть найбільш болюче, ніж тема війни, території і так далі. Для вас? Це дуже болюче питання, справді. Мова – дім буття, і це зверхважлива річ, за неї треба боротися, і безумовно, що
рускоязычие має бути видалено з цієї території. Зараз вас слухає так відсотків 40 населення, для яких російськомовність – це є чинник їхньої навіть ідентичності. І того асоціативного ряду, який ви говорили, що його проводить акуратненько до Шуфутінського. Прямою дорогою. Я думаю, що ми, що ви їм скажете? Я думаю, що ми не маємо ображати цих людей. Ми маємо ставитися до них як до осіб з обмеженими лінгвістичними здатностями. Вони інваліди. Ми маємо їм допомогти. Знаєте, зараз я так зловив на думці, що в цій студії, крім нас двох, є ще оператори. Там інваліди також є. Ну, принаймні те, що я чую. Ну, ми їм адресуємо це? Обов'язково. Обов'язково. Ну, війна йде. Особливо це. Ну, як? Яке може бути рускоязичество в цій ситуації? Ні, ну ви зараз усміхаєтесь. Тобто ви, ну, тобто я хочу вловити, що, яку емоцію ви зараз посилаєте? Ні, я посилаю ту емоцію, що сьогодні кожне слово, сказане мовою ворога, працює на ворога. От і все. Тобто тут дуже проста логіка. Тобто це слово не має говоритися. А може ви просто підміняєте свою візію країни, і ви просто не хочете бачити очевидного? На це очевидно накладаєте свою матрицю уявну країни, ну, вашої, і в такий спосіб, ну, намагаєтесь якби це розставити по місцях. Ну, я тут може бути співпадіння. Я дивлюся правді дуже разючі, дуже неприємні для вас. Я дивлюся правді вічі, і я бачу одне, що війна ведеться всіма засобами. Тобто не тільки мінометним вогнем, не тільки установками залпового вогню. Вона ведеться через телебачення, через радіо. В часи війни культура – це пропаганда. І іншої культури не буває. От все має бути підкорено інтересом війни. Якщо ми хочемо вижити. І якщо ми хочемо вижити, то безумовно, от все, що стосується Москви, все московське, має бути знищено. Але у вас є, наприклад, для вас російськомовні побратими, російськомовні моральні авторитети в вашому оточенні, біля вас? Ну, напевно, є? Так, є, безумовно. Це ваш компроміс? Ну, як, я спілкуюся і співпрацюю з цими людьми, але кожен раз я намагаюся зробити їм некомфортне середовище. То в який спосіб цікаво? Вони мають соромитися того, що вони спілкуються російською мовою. Ну, зараз Ірина Фаріон нервово курить в стороні. Окей, це була ремарка, не відповідайте. Ну, мова – це зброя. Це зброя ворога, якщо вона російська, і це зброя наша, якщо вона українська. Все, наша зброя має, а в зброї ворога тут бути не може. Почув. Ви сказали, що слова не мають значення. Погоджуюсь. Ну, насправді, сенси вже девальвовані, це правда. Для мене слово є вивіскою для сутності, і коли ти неправильно щось називаєш, ти потрапляєш просто не в ті двері, і пізніше ходиш там в лабіринті до скону віків. Якщо назвати все своїми іменами, скажу, в цій країні, нашій, бо це деколи хочеш збоку подивитись на все, то, ну, волосся дибки стане усіх. Тоді треба вийти комусь публічно сказати. Шановні друзі, 25 років державотворення – це була бутафорія. У вас нема держави. 25 років ви просто спустили в унітаз тоді, коли інші країни формували себе і йшли до певних стандартів, і їх досягали. Ну, розумієте, тут така глиба почнеться, що просто в людей буде реально, от, ну, вони посивіють зразу. От я думаю, що українці просто люблять плакати. От і ми з вами так само. Повірте, і прямо що в цей ні. Момент. Ну, ні, ну, і це ні. Саме те. Нехай вам я не здаюся людиною, яка любить плакати. Ну, чесно. Насправді, ми живі на свободі з вами. Все чудово. Українців ще багато мільйонів. Українців є хороша, здорова природа, непогана спадковість. Їм напхано багато всякого мотлуху в голови, але це те, що приходяще. Насправді, дуже багато країн переживали дуже важкі часи. Мій улюблений приклад – Сполучені Штати. Американська революція сталася, коли там, в 70-ті роки 18-го століття. Після цієї американської революції, коли вони досягнули незалежності, Америка перебувала в жалюгідному стані, не кращому, ніж Україна, в тому числі і морально, і ще років 40. 40. Останній раз британські солдати взяли Вашингтон в 1812 році, пообідали в Білому домі і спалили його, як погода була холодна.
1812, скільки років пройшло після американської революції. А що було потім? Це були десятиліття корупції, ницості і жодних перспектив. І вихід на певний договір. І тим не менше, воно варилося і виварилася світова держава. І по багатьом державам, які сьогодні для нас є взірцем, ми можемо спостерігати рівно те саме. Я погоджуюсь. Україна тут не є чимось виключно жахливим чи виключно нещасним. Ми проходимо ці етапи, які проходили всі. Ну от, розумієте, може в біології це не так, але от в соціальному житті оця теорія самозародження мухи з бруду, вона абсолютно істина. Ну так, в соціальному так. Ви там за термін з біології, бо є адаптація, це коли людина пристосовується, а є зворотній термін абаптація, через букву Б. Це тоді, коли організм залежний від того, від цієї генеалогії. Грубо кажучи, якщо мотлох в голові напханий, що б ти не робив, воно буде працювати. І треба, мого життя вашого сумарно буде мало для того, щоб оцю абаптацію, залежність від генеалогії дуже паскудної, подолати? Ні. Ні? Ні. Багато речей... Інтернет вам в поміч, так? Багато речей відбуваються вибухоподібно. Я можу множити історичні приклади, я не знаю, чи це цікаво і доцільно. Ну, основний меседж? Основний меседж в тому, що, розумієте, історію творить Бог. І народами розпоряджається Бог. І коли він вказує пальцем, все відбувається миттєво по чуду. Так відбулося з німцями свого часу. На нас ще не вказав. Ну, я думаю, що, трохи ні. Що ми готуємося. Подивіться, багато чудесних речей трапилося. Ми багато чудес спостерігали на Майдані. Я зараз багато чудес спостерігаю на фронті. Я багато бачу чудес, які відбуваються поруч з фронтом. І інакше це неможливо пояснити. Ви активно там? Ви активно там? Ну, зараз менш активно. Там от перші півтора роки війни я там весь час проводив. Зараз вже менше, і я вважаю, що зараз нам потрібно, мені і моїй групі, скажімо, потрібно зосередитись на тому, щоб вичистити тил. Ви анархіст за переконаннями, до певної міри? Ну, до якоїсь. Ну, плюс-мінус. Для вас держава – це ворог? Ні. Держава не ворог. Держава як набір певних інституційних дисциплінаторів, які би мали бути в облагу, але в нашому випадку це виходить як паразит. Держава – це неприємна річ, це механізм, без якого не обійтися, але дуже важливо, щоб ми користувалися цим механізмом, а не вони нами. Тобто, от ми зараз подивилися на війні, що держава може організувати оборону. Але жодна держава не здатна організувати наступ. Подивіться, жодна держава сьогодні в світі не може собі дозволити воювати проти воєнних наддержав, проти Сполучених Штатів, наприклад, проти Російської Федерації, проти Китаю. А суспільство, громадські організації, недержавні структури можуть собі дозволити успішно воювати проти воєнних наддержав. І воєнні наддержави поступаються суспільним структурам, таким як ісламський джихад, таким як ісламська держава, таким як Талібан, вони поступаються. І якщо ми хочемо оперувати вглиб російської території, то безумовно це має бути український Талібан. Це не можуть бути українські збройні сили. І цей Талібан має бути створений тут, всередині. Має бути держава, тому що ми всі хочемо, щоб каналізація нормально функціонувала і щоб управління тила, Міністерство оборони так само працювало ефективно. Але якщо ми хочемо воювати вглиб території, нам потрібна не держава. Нам паралельно з державою потрібен Талібан. Почув. Не продовжую, але почув. Ми говорили про землі, і ви говорили про землю як про сакрум. Я більше схиляюся до думки, що зараз сучасний світ і навіть людина мислить категоріями простору, а не території. Грубо кажучи, ти сам для себе мусиш побачити, де закінчується український простір. І не завжди простір співпадає з державним кордоном, з парканом, там, де вівчарка стоїть. Для вас, я поділюся своїм враженням, а ви заперечте, напевно. Для мене не співпадіння повне. Український простір насправді є набагато менший, ніж держава Україна.
ніж кордон України. А для вас? Для нас, для мене, мабуть, більший. Більший? Да, більший, безумовно. Ну, ви подивіться, як... На Аргентину, Бразилію підемо, на Канаду. Як виникала Україна? Більшість території України була колонізована українцями порівняно недавно. Це був болісний процес, але він завжди відбувався. Я говорю про зараз. І він продовжує відбуватися. Тобто ті землі, ми відклали колонізацію Криму свого часу, 25 років тому. І саме тому Крим у нас відібрали. Ми відклали колонізацію Донбасу. І саме тобто тому освоєння свого державного простору. Так. Треба із Галичини переїжджати на Донбас. Треба, якщо ти патріот, то ти у Львові продаєш свою квартиру і купуєш квартиру в Бахмуті, в Маріуполі, в Сєвєродонецьку. Розбіглись, знаєте. Ну, вже ні, так, знаєте, шатя ж падає. Це називається колонізація. Саме так тільки це і було. Ви готові свою київську квартиру продати, переїхати під Маріуполь жити? Та я, фактично, ви знаєте, я от недавно зіткнувся з тим, от я все життя прожив в Києві. Угу. Я зараз Донецьку область знаю в 100 разів краще, ніж київську. Я там орієнтуюся чудово. Я знаю, куди звертає кожна дорога. Я знаю ці села і ці містечка. Київську область я далеко так не знаю. Ну так, вперед на Мінину? Так, треба переїздити. Безумовно, я готовий до цього. Серйозно? Так. Ні, ви так про це говорите, бо я вас так ніби підловив, чи ви все серйозно? Та ні, ну безумовно, якщо ми хочемо чогось досягнути, ми всі маємо переїхати туди. І ваша дружина, народний депутат, з вами? Зараз вона, до речі, в Авдіївці, і, тобто вона проводить більшу частину часу в Донецькій області свого. Вона координує медицину в АТО, і тому змушена весь час перебувати там. Значну частину часу перебувати там, мотатися по передовій. Ну, вона є обранцем від Ляшка, від партії Ляшка. Так. Ви до Ляшка як дихаєте? Ну, я вважаю, що він така здібна людина, більш-менш в цьому бізнесі. Розумієте, виборча демократія – це бізнес. І тільки так до цього треба ставитися. Ми а ви підтримуєте політичний вибір своєї дружини? Ну, як? Їй запропонували, ясно, що їй легше виконувати свої функції, зокрема, по медицині, будучи народним депутатом. Більше дверей відкриваються. Але вона не багато часу проводить в Верховній Раді. І коли ж тоді ми побачимо вашу продану квартиру, і Дмитро Корчинський сіє добре і вічне на безкраїх просторах українського Донбасу? Це риторичне питання, так, на завершення. Ну, не знаю. Вичистимо Київ, поїдемо на Донбас. Але я думаю, що це буде дуже скоро. Дякую. Я вам дякую за розмову, дякую за те, що ви поділилися як мислитель. Що починав, тим і завершуємо. Дякую за те, що ви були гостем цієї програми. Дякую вам. Дмитро Корчинський, дякую за те, що слухали. Всього доброго.